виконаний об'їзд по школах. І ми готувалися, наші освітні заклади, відповідно до постанови головного державного санітарного лікаря. Згідно цієї постанови, треба було зробити закупки, і у нас міський бюджет не виділяв додаткові кошти для таких заходів. Але за дорученням міського голови... Але за дорученням міського голови було закладено на 2020 рік кошти на поточні видатки на кожну дитину 100 гривень. Використовуючи ці кошти, ми змогли забезпечити освітні заклади і миючими засобами, і антисептичними, і майже в кожному закладі є по термометру безконтактному. Ті заклади, де нема безконтактних термометрів, дякуючи Лагунову Юрію Михайловичу, він нам передав 5 штук у користування, ми тимчасово передамо у користування цим школам і дитячим садочкам, і всі будуть 1 вересня забезпечені. Тобто ми можемо починати навчання без проблем і з задоволенням хай йдуть люди і діти на роботу. Звичайно, у школах ви знаєте, що вже створені і графіки початку занять, і проведення занять. Як діти будуть? Старшокласники в масках? Тепер дивіться, все почну з персоналу. Персонал обов'язково приходить у захисних масках, які може виготовляти сам, може придбати. Персонал проводять термометрію безконтактним термометром. Це обов'язково. Допуск до закладів сторонніх осіб категорично забороняється, батьків категорично забороняється. Старшокласники приходять у школу у захисних масках. Під час занять дозволяється захисні маски знімати. На перервах при переході між класами, але ми мінімізували ці переходи між класами, теж використовувати захисні маски. Діти перших-четвертих класів маски не використовують під час занять і на перервах. У їдальнях знаходяться діти по 4 особи за столами. Теж зроблені графіки харчування, щоб не було скупчення. Кожна школа при вході має антисептичний засіб, і миючі засоби теж розташовані по всіх туалетах і кімнатах, де діти миють руки. Ну, готові школи, морально, звичайно, і матеріально. Хотіла звернутися теж до всіх небайдужих. Миючих засобів багато для шкіл і дошкільних навчальних закладів не буде. Хоч і буде там пандемія, не буде пандемії, а ми будемо ними користуватися. Ще хочу попросити усіх мешканців і міста, щоб вони були здорові, не хворіли і дбали про себе, тому що залежить, чи ми будемо ходити в школу, чи ні, від усіх. Як буде червона зона, то в нас буде карантин, і ми змушені будемо працювати дистанційно. А цього ніхто не хоче, ні дітки, ні педагогічний колектив. Я також, як міст, хотів би подякувати всім причетним, а це директора шкіл, колективи шкіл, дитсадочків, керівники наших дитячих дошкільних закладів. Дійсно, я був в 3-й, в 5-й, в 12-й. 12, в 19 садочки, місто готове, всі навчальні заклади наші готові до прийняття 1 вересня і дійсно гарні умови. Нова українська школа розпочинає з 1 вересня свою роботу і готувати в нормальних вже умовах наших дітей, це дійсно дорого коштує.